Вітаю, це програма «Актуально про медицину» у студії Олена Павловець. З початку повномасштабних бойових дій на території України Міністерство охорони здоров'я зменшило активність щодо інформування населення про ситуацію з захворюваністю на коронавірусну інфекцію, зосередившись на питаннях допомоги постраждалим внаслідок бойових дій та на медичному забезпеченні потреб українців. Проте, хоча тема ковіду відійшла на другий план, епідеміологічний моніторинг в Україні все ще ведеться. Триває і вакцинація від коронавірусу. Продовжимо тему разом із гостею нашої студії. Це Івана Кедровська, лікар-педіатр першої амбулаторії ЦПМСД номер 5. Вітаю вас. Вітаю. У студії. Отже, яка ситуація нині із захворюваністю на коронавірусну інфекцію у нашому місті? І щодо кількості звернень до вас, чи збільшилась, чи зменшилась? Насправді, з початком воєнних дій, так, самих звернень набагато менше. Спочатку це були хвилювання, не зверталися до нас, да, за амбулаторною допомогою. Частково все ж таки евакуювалися, так, наше, да, населення, тобто відбувалася міграція. На даний момент всі повертаються додому, так. Звернень звертається все ж таки пацієнтів набагато більше, не лише з профілактичною метою, так, а і з захворюваннями на ГРВІ, внаслідок чого ми і обстежуємо на COVID-19. Тобто наразі все ж таки потреба для того, щоб виявити коронавірусну хворобу, вона все ж таки зростає в нашому місті наразі. Ну, відносно, тому що кількість звернень стає більше, тому і виявити коронавірусну інфекцію буде, ну, тим паче пропорційно буде більше. COVID-19, він не зник, він є, війна його не перемогла, на жаль. Але люди хворіють, і завдяки первинній вакцинації, яку ми пропрацювали у 2021 році, так, таку велику роботу зробили, тому і звернень все ж таки буде набагато очікуваніше менше, ніж було тот раз. Тут більш стає питання стаціонарних хворих, тому що вакцинація допомагає нам не лише не захворіти, але зменшує ризик тяжких ускладнень. Тому ці пацієнти все ж таки будуть більш тяжкі, але вони будуть. Тобто, ну, вони є. Вакцинація під час війни від самого початку перестали працювати пункти вакцинації, також перестали свою роботу і мобільні бригади. Яка ситуація нині? Чи працюють пункти зараз у нашому місті? Так, працюють. Вони обов'язково працюють. Ви можете звернутися до інтернету і написати «Центр вакцинації місто Кривий Ріг». Там будуть всі адреса, ті, які були раніше. Тобто вони все ж таки і надалі працюють. На відносно мобільних бригад, так, їх дійсно немає. Але ми все ж таки стараємось вакцинувати різними шляхами. А чи змінився алгоритм діагностики захворювання? Ні, насправді не змінилося. Це так, як і відбувається при зверненні хворих. Так, він для нас буде все ж таки первинним, це ГРВІ. Та, ми обов'язково будемо обстежувати швидкими тестами, але вже надалі, на 5-7 добу, ми будемо проводити ПЦР-діагностику. Щодо вакцинації від ковіду дітей, яка зараз динаміка розвитку, якщо можна так це назвати, саме вакцинації, курсу щеплень для наших юних криворіжців? Чи охоче йдуть? Ну, насправді, зараз літо. Так, все ж таки ті дітки, які, хто за все переживає за війну, це мами з своїми дітками. Так? Зачастіше все ж таки вони десь не в Кривому Росі. Тобто всі ці підлітки, вони лише ті, які хочуть абітурієнти, так, які зараз проходять нас профосогляд для поступлення. Тому вакцинуються, але поки не так, як би хотілося, насправді так. Тому ми готуємо, рекомендуємо, якщо вибирати рутинну вакцинацію COVID, ми обов'язково проводимо рутинну вакцинацію і заохочуємо на COVID-19. Через бойові дії у багатьох сферах були порушення внаслідок порушення і логістичної системи маршрутів. Чи є наразі в нашому місті необхідна кількість вакцин? І як раніше, коли у пацієнта було право вибору скористатися або тією, або іншою вакциною? Як наразі?
Вакцини є. Ми обов'язково всіх запрошуємо до себе в центр вакцинації. Так? У нас є вакцинація. Це Pfizer Biotech і CoronaVac вакцини. Тому обов'язково ті, які не зробили первинну вакцинацію, приходять до нас на первинну вакцинацію. Ті, які потребують бустерною, лише, на жаль, лише тільки дві. Тобто, якщо необхідно зробити бустерну дозу, наприклад, якщо це попередні дві вакцини були коронаваком, то зараз пацієнту запропонують якою вакциною вакцинуватися? І Pfizer, і коронавак. Тобто можна, двома? Да, тобто, да. Тобто, фактично, вибір є. Да. Погоджуюсь з вами. А якщо після того, як зробили друге щеплення, вже пройшло більше півроку, і необхідно вже, і пацієнт пропустив свій графік на бустерну дозу, що робити? Ну, нічого страшного, у нас є мінімальний інтервал, який ми повинні витримувати. Нам саме головне витримати ці інтервали. Тобто 6 місяців пройшло, так, і потім, коли людина зможе підійти на вакцинацію, пусть проходить. Саме головне не порушувати оці мінімальні інтервали. Зараз стає питання четвертої дози, да, це фактично друга бустерна доза. Наразі в нас вийшов наказ в цьому місяці про другу бустерну дозу. Вона говорить, що ми можемо вакцинувати людей, та, які відносяться до фактору ризику. Це люди 50+, і люди, які мають хронічні захворювання дихальної системи і серцево-судинної. Також, якщо має якусь імуносупресивну або була терапія, або після трансплантації, так? Люди, які фактично тяжко можуть перезахворіти на коронавірусну інфекцію, ми можемо їм зробити бустерну дозу. На даний момент ефективності робити всім другу бустерну дозу немає. Тому фактично ми агітуємо зробити первинний комплекс тих, хто ще не встиг це зробити. Так? Обов'язково через 6 місяців робиться перша бустерна доза. І якщо люди дійсно потребують другу бустерну дозу, то це повинно бути мінімальний інтервал 4 місяці від першої бустерної дози. До нашого міста щодня приїжджає дуже багато людей із гарячих точок нашої країни, де зараз відбуваються бойові дії. На даний момент в нашому місті вже понад 70 тисяч переселенців. Місто Кривий Ріг організував роботу таким чином, що всі необхідні питання, які стосуються внутрішньопереміщених осіб, вся допомога надається, в тому числі і медичне обслуговування. Хочемо, щоб ви нам нагадали, куди звертатися людям, які приїхали з інших областей, але вони бажають отримати ту чи іншу дозу вакцини. Ну, насправді всі внутрішньо переміщені особи, вони звертаються до найближчої амбулаторії, так? Вони звертаються в регістратуру, говорять те, що їм запотрібно, так? І регістратор їх координує. Якщо внутрішньо переміщені особи хочуть лише на вакцинацію, да, відносно коронавірусної інфекції, вони можуть звернутися в будь-який центр вакцинації, так? Переглянути їх можна, найближчий це наш, який знаходиться, так, в районі Дзержинського, тому вони приходять, їх лікар оглядає і проводить вакцинацію. Якщо в них первинний комплекс був, фактично ми частково все ж таки в нашій системі це побачимо, яку він потребує надалі. Але було б бажано, якщо б вони мали свою форму щеплення, так, яка їм давалася при проведенні вакцинації. І наостанок пропоную нагадати нашим телеглядачам, наскільки важливо пройти повний курс вакцинації, особливо в нинішніх умовах, коли люди дійсно переміщуються з різних регіонів, коли епідеміологічна ситуація в країні ще є нестабільною, і коронавірус, як ви сказали, нікуди не зник. Насправді, якщо говорити, ми вакцинно-контрольовані інфекції, то коронавірусна інфекція, вона все ж таки превалює в більшості смертності. Тобто, навіть при проведенні повного комплексу вакцинації, також першої бустерної дози, смертність все ж таки вища відносно всіх інших вакцинно-контрольованих інфекцій. Тому вакцинуватись обов'язково потрібно, тому що ризик, ті люди, які госпіталізовані, все ж таки великий відсоток, 90, десь 80-90% – це не щеплені люди. Тобто, фактично, в стаціонар попадають люди не щеплені, так? Легким перебігом все ж таки більшість хворіє, якщо повний курс вакцинації є. Тому профілактуватись набагато ефективніше, ніж лікуватися. Я вам дуже вдячна за вичерпну інформацію.
Через війну багато хто нехтує правилами поведінки під час пандемії. Тож і захворіти на коронавірусну хворобу ризик збільшується. Щоб принаймні перенести хворобу легше, варто не зволікати і щепитися. У питанні вакцинації в умовах війни МОЗ пішло на поступки. Відомство зупинило дію наказу про відсторонення від роботи невакцинованих представників ряду професій. Окрім того, в міністерстві рекомендують українцям, які вимушено виїхали за кордон, обов'язково робити щеплення від COVID-19 в країні перебування. Наш ефір добіг кінця. У студії працювала Олена Павловець. Бережіть себе.